Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Краснодарі, Росія, 3 березня на території льотного училища пролунали вибухи, почалася пожежа. Над навчальним закладом здійнявся високий стовп диму. Мешканці будинків, розташованих поряд із авіаучилищем, опублікували фото пожежі в мережі. За словами очевидців, вибухи були чутні в різних частинах міста. Тим часом у російському МНС запевняють, що нібито горить трава в полі. Спочатку там повідомили, що на місце виїхали пожежно-рятувальні підрозділи. А згодом заявили, що це нібито зона відповідальності іншого відомства. Сили та засоби МНС РФ не залучаються. За даними телеграм-каналу «Топор помсти», загинуло та отримало поранення понад 17 курсантів-пілотів. Вибух стався через попадання невідомого об'єкта по бойових винищувачах, загорілося авіаційне топливо. На самому аеродромі справжнє пекло. Вибухи в Росії та атаки партизанів є наслідком війни, вважає радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Вибухи на критичних об'єктах, невідомі дрони, що атакують російські регіони, зіткнення бандформувань, партизани, які атакують населені пункти – усе це прямі наслідки втрати контролю всередині Росії. І це все наслідок війни. Україна до внутрішніх конфліктів у РФ не дотична, написав він у п'ятницю в Твіттері. Останніми днями Росію неабияк лихоманить, а разом із нею головного пропагандиста Соловйова. У нього почалася істерика на фоні вибухів та інших інцидентів на території країни-агресорки. Розсипатися образами та звинуваченнями він вирішив під час свого ефіру «Соловйов Лайв». 24-й канал подивився уривок замість вас, щоб мінімізувати ваш травматизм, а також нагадати, що у росіян дуже палає від того, що вони вже не відчувають себе у безпеці. І що? У Петербурзі введений режим якийсь, блядь. Та гаразд, дурниці. Це ми навчання проводили. Ага, може і навчання ви проводили, але чого б це? Що відбувається, альо? З ким розмовляти? Кому що говорити? Особливо його розлютило, що російські дипломати дозволяють собі коментувати призупинення участі країни-агресорки у ДСНО. За словами Соловйова, дипломати повинні говорити про дипломатію. Його обурює, що вони відповідають на питання, в яких некомпетентні. Несподіваний поворот. Соловйов заговорив про компетенцію. Ми от не можемо визначитися, у чому він більше компетентний. У підлабузництві до керуючої верхівки чи у розганянні істерики на ток-шоу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!